Навчені ходити, навчені стрибати, ми змушені долати перепони життя. Не навчені любити, не навчені прощати, ми розбиваємо свої чужі серця. Не навчені дихати, ми задихаємось від кількості масок на наших обличчях. Не навчені думати, ми помираємо від деградації світу суспільства. Люди, давайте будемо людьми. Люди, невже цей грип зробив нас судьми? Люди, давайте будемо людьми. Люди, невже цей грип? Як вірно, ми знаємо, як треба, та ніколи не чинимо так. Ми знаємо, де правда, ми знаємо, де проблема, та шукаємо її в чужих очах. Ми знаємо усе про всіх, нестримне бажання з кимось поділитись. Ми знаємо, куди нам треба йти, та затягнувся наш крок від страху помилитись. Люди, давайте будемо людьми. Люди, невже цей гріб зробив нас свиньми? Люди, давайте будемо людьми. Люди, невже цей гріб зробив нас свиньми? Копнем спину, нам треба клич із неба. Для зміни життя нам треба ривок. Нам треба нове серце, нам треба нова потреба. Знайти міцний камінь, розвіяти весь пісок. Нам треба збагнути, що людина не зможе своїми силами творити дива. Нам треба догнати, спасеться не кожен, а лише той, хто прийме жертву Христа. Люди, давайте будемо людьми. Люди, невже цей гріб зробив нас свиньми? Вітаємо слухачів Світлого Радіо у програмі «Світлі гості». Наші гості сьогодні – це гурт «Крик душі». І, хлопці, привіт! Це Іван і Костя. Здоровенькі були. У мене, перше запитання. Ви все-таки в Рівному чи в Києві? Я просто не можу збагнути. В Києві. Ви то там, то там. Вже 4 роки, як перемістилися, перебазувалися з Західної України в центральну столицю. І зараз мешкаємо тут. Єдине тільки, що наш барабанщик, стукач, серденько групи зараз знаходиться на Західній Україні. Як вам в Києві 4 роки? В принципі, між Києвом і Рівно. Ви ж наїжджаєте, там же ж, мабуть, хтось залишився у вас, в плані знайомі, родичі. А вже ж залишилися, так. Перше враження, яке було від Києва, спочатку так, все супер подобається, все супер блискуче, велике, масштабне. Багато можливостей. Навіть занадто, так. Але пізніше, ми вже пробули десь років, мені здається, 1-2. Пізніше в нас з'явилась навіть пісня, вона має назву «Він їде додому». Внаслідок того, коли стільки часу провести... У мене алюзія зразу там, я їду додому. Так, воно так і було. Так і було.
Вже ж, внаслідок того, що коли спостерігав за таким пафосним містом, яке диктує тобі, що слухай, ти маєш або випендрюватися тут на повну катушку, або ти тут ніхто і ніщо в цьому світі, настільки от переборюючи себе, свої якісь емоції, але це було поштовхом для створення нових і нових пісень. Ну, от в плані випендрюватися, мені здається, що ну, вас завжди багато, коли ви співаєте, от, і навіть сама концепція, крик душі, це ж концепція. А вже ж. Крик душі в якій там глуші? В гріховній глуші чи в якій? Чи в душевній? крик душі, душа, яка б вона не була, коли трапляються якісь такі речі або казуси в житті, душа не може знаходитись на одному рівні, душа не може знаходитись інертною. Хоча бувають і такі стани людей, але це вже смертельно небезпечні стани, коли такої апатії. А зазвичай душа людини кричить. Кричить про якісь потреби, про якісь проблеми, про якісь речі. Ми намагаємось, ми так само, люди во плоті, звичайні люди, багато чого переживаємо, багато чого бачимо. І на фоні цього створюється той репертуар, який формує репертуар нашого гурту, який формує саму концепцію «Крик душі». Внаслідок тих речей, які ми бачимо навколо, вони творять ці пісні. Для слухачів, які, можливо, не знайомі з творчістю хлопців, от пісня, з якої ми почали щойно, це одна з таких їхніх візитівок, і я так розумію, що ну, така злободенна пісня – це про свинячий гриб чи що? Так. Ми так і говоримо зазвичай перед концертами, пісня про свинський гриб. Так, невже цей гриб зробив нас свиньми? То було так дивовижно і цікаво, я не знаю, чи пригадуєте ви, період в житті нашої країни, коли по телевізору показали, що наближається шалено небезпечна епідемія свинського грипу, свинячого грипу. У нас на Західній Україні, коли це показали, мене здивувало наступне, що наступного дня всі люди абсолютно в місті з білими пов'язочками, в одну сторону, в другу сторону, масово, люди так перелякалися цієї небезпечної хвороби. І коли я почав роздумувати про те, що на сьогоднішній день в нашому світі існує хвороба набагато страшніша, яка має назву гріх, а люди нічого з цим не роблять. Так мало людей чомусь переймається цим, так мало людей от хвилюється про це, ніж про те, що здається якась хвороба, яка може зашкодити нашому тілесному чоловікові, там, щось зробити фізично, нам, ми її так сильно переживаємо. А та хвороба, яка може принести нам таку шалену небезпеку у вічності, де ми проведемо вічність, на неї так мало людей звертає уваги. Так і утворилася ця пісня. Це мені нагадує чомусь Івана Хрестителя. Голос, що волає на пустелі. Кричить, 100%, крикучий голос. Пустелі. Але сучасною апаратурою це можна ще голосніше зробити. Так, 100%. Ну от Костянтин з нами, Кавилін, він в принципі не тільки гітарист, а і, як я сьогодні з'ясував, і засновник цього проєкту «Крик душі». Так. Але він поки що відмовчується, він має щось сказати. Це як рушниця, але вона має вистрілити не в третьому акті, а раніше. Звідки взявся «Крик душі»? Так, ти вимріяв цю назву і взагалі. 8 років назад я потрапив на один такий рок-концерт, де були всі якби невіруючі. Я прийшов просто підтримати друга свого, який грав в одному з гуртів, які там виступали, там було десь 6-7 колективів. Ось. І мені дуже не сподобалось, як себе поводять музиканти, що зі сцени там лунає. Це був такий андеграунд. Вечірка, де грала важка музика, де були такі всі в шкіряних. Дезметал. Да, ось так є. І захотілося щось зробити схоже, але щоб зі сцени були слова про Господа і біблійні принципи. Слова, які будуть давати надію. Альтернативу таку. Да, хорошу альтернативу, але під ті самі акорди важкі. І ось, власне, так ми і створились. З'явився на світ гурт «Крик душі». Ну, у тебе була мрія, а ну треба ж гітару, ну гітара то зараз з цим немає проблем. Треба гітаристів, барабанщиків, де їх брати. Може, у мене теж є така мрія. У нас було насправді у нас нічого не було. Перші у нас наші барабани, це нам з села одного наш знайомий подарував барабани саморобні. Зроблені з якоїсь жесті, зрозумілі тарілки. Українське село – це всьому джерело. Так. Мадин Україна. Да, саморобні. Це вже потім пізніше, через роки два, я з Сарнів, таке гарне місто є, на електричці привезли вдвох з другими барабани Ріга. Ну там вони так само були не дуже хороші, але це вже були барабани. Ось, отак ми починали. От, барабанщик наш взагалі не знав, що таке барабани.
От, гітарист, ну, майже не знав, що таке бас-гітара, і вокаліст у нас, от Іван, він дещо трошки пізніше про себе розкаже. Але ви були молоді і завзяті, і вам єдине, чого не бракувало тоді, це ентузіазму і запалу молодечого, так? Ну, можливо, і так. На цьому можна доїхати куди завгодно. І багато хто зараз просто з молодих гуртів каже, що о, у нас нема цього, у нас нема цього, ой, той там гірше трошки грає. То хочу сказати, що ми починали з повного нуля. Навіть з мінуса, мені здається. З мінуса, так, з мінуса. Іван, як приїхав з села вчитися, трошки, мабуть, пізніше розповість. Це не значить, що хлопці під мінусовку виступали. Ні, так, так низько вони не впали. Ну, просто про мінус. Іван, перший раз в житті побачив мікрофон зблизька на першій репетиції. Так. І тримав його, ну, не видно, але ось так. Все колись буває вперше, да? Йому давали знаки, він самозабвєнно, як соловей, заплющував очі на сцені, йому казали, мікрофон піднеси до рота. Ні, гітарист так робив руку. У вільний час від програшів гітарних. Я нагадаю, що наші гості – це Іван Лук'янчук і Костянтин Кавилін. Вони представляють тут команду «Крик душі» і... Я тут розархівував одну пісню, в принципі, і не старався дуже сильно, це пісня про любов. Може, кілька слів скажете, і ми спробуємо її запустити в такому екстреному режимі. Просто хотілося б, оскільки музиканти тут в студії, так, послухати їхні пісні. Це взагалі одна із найновіших пісень, які ми... Майже-майже, вона щойно з печі. Щойно з печі. Поціновувачі і слухачі Світлого Радіо сьогодні першими зможуть... відчути от ці хвилини і любов, які наповняли гурт «Крик душі», коли вони творили цю пісню. Це спочатку був вірш, який я написав, і після того так склалися ситуації, обставини, прийшла музика, і зараз ви зможете оцінити, наскільки то все добре чи погано. Да, я от дивлюсь. Да, точно зможемо все-таки оцінити. Іван Лук'янчук такий зробив, як це сказати, вишуканий конферанс, що всі вже просто в нетерплячці чекають. Пісня про любов. Ми потім поговоримо про тематику взагалі, що хлопців okay. надихає. Так, це гурт «Крик душі». Зараз ось так зробимо. У цей момент відеоінтерв'ю доступне на нашому каналі в YouTube. Лук'янчук, Костянтин Кавилін. Це так просто бути як діти, любити радіти, але іноді себе на думці якось спіткаєш, що не завжди просто, а що ти вже спиш або розкладаєшся потрошку, і що тебе за ну просто поглинає суєта, сірість життя. Як ви спасаєтесь? Ну, музика, ясна річ. Але може є ще якісь секрети? Як в мегаполісі, мені здається, що для людини з більш спокійного міста, де все-таки спілкування трохи більше і більше якось людей помічаєш, потрапити в київський метрополітен, де люди як меблі собі 100%. Гойдаються в такт. А як ви тут? Я тільки приїхав до Києва, мені дуже сподобався метрополітен, сподобалося підземельне життя, але ви знаєте, от пройшло 4 роки і я вже ненавиджу метрополітен. Я чомусь мені настільки не подобається постійно це занурення в такий підземний світ. І ще більше, коли там настільки всі люди сам по собі, ти сам там їдеш з роботи чи там на роботу, і ти і всі закриті один від одного.
На сьогоднішній день порада, яка залишається для того, щоб реанімувати, постійно реанімувати себе або підтримувати цей стан бадьорості, це намагатися періодично переключатися. Постійно переключатися для того, щоб бути в гармонії з Богом, в гармонії з собою, в гармонії з цим світом, в яким ти живеш, необхідно відходити. Бог не дарма сказав, що 6 днів працюєш, 7 відпочивай. Одна із жахливих і пекучих проблем, і в моєму житті дуже часто, що ми не навчилися правильно відпочивати. Ми вже загнали себе в роботі, так, всі суєтою. Ми навчилися, що це таке, коли ти забіганий, а сьогоднішнє життя вимагає від нас того. Ти маєш заробити, ти маєш прожити, ти ще плюс до всього підтримуєш. Є служіння, які типу репетиції, концерти, поїздки, всьому цьому знаходити час для того, щоб відпочивати. Одна із частин – це навчитися правильно відпочивати і знаходити оцей час єднання з Богом. Я щиро переконаний в тому, що і з хлопцями, ви перепитайте кожного з учасників гурту «Крик душі», ми щиро переконані в тому, що Бог запалює нас, Бог дає нам оцей запал, Бог дає нам оце відчуття тої любові, непідкупної любові, якої так намагаються всі знайти в цьому світі, якої немає. В цьому світі, яку має тільки Бог. Як би для когось це не звучало банально чи якось по-дурненькому, але насправді це правда. І оця любов, вона нас запалює. Знаходити час відпочинку, і не просто відпочинку, де ти там релаксуєшся, а відпочинку єднання з Богом. Коли ти і Бог, коли ти від нього отримуєш оту любов, про яку ти можеш далі нести, говорити і розповідати. Ти від нього отримуєш ті слова любові для того, щоб далі йти сіяти в ті молоді серця, де ми їздимо по Україні, співаємо і говоримо. Далі і далі. Тут така ще штука, що добре, якщо в тебе є такий свій шабат, такий спокій, там ти в синагогу йдеш чи до церкви, простуєш. А якщо немає, то викроювати в кожний вільний час якийсь, щоб переключати діяльність, просто десь пройтися, може, на природі. Я не знаю, хто там рибалити любить, от хлопці на гітарах грають. Костянтин Кавилін і Іван Лук'янчук представляють тут гурт «Крик душі». Можливо, розкажете про інших учасників. І ну, я попросив, ну, комусь і прізвища цікаві, і на чому грають, а комусь цікаво взагалі, от, ну, як ви їх бачите, що вони привносять, так би мовити, в цю алхімію вашу. Кості, розкажи. Бас-гітарист Василь Петренко і барабанщик Рогашко Святослав. О, так тут якраз серця групи не вистачає, ритм секції, так, яке стукає. Серце, так, да. Стукача не вистачає. Ось. Ну, що розповісти. Веселі, гарні хлопці. Як переїхали в Київ рік, скільки ми разом жили? Півтори роки? Півтора року. Півтора роки вони спали разом на одному ліжку. Якраз бас-гітарист і барабанщик. Цікаво, що їм снилося при цьому. Мабуть, хороші снилися. Слухайте, ну ви молодці. Після півтора року в одному ліжку не розпастися як колектив. Це все-таки вже щось значить. Значить, є така дійсно духовна внутрішня якась спайка. 100%. Так. У нас навіть був один концерт, ми приїхали, нам якби зняли квартиру для нашого гурту, все, і тут ввечері, в 10 вечора, дзвонять, ой, з вами там буде ще один гурт, бо тут у нас ми не встигаємо. Ми заходимо, це кімната тільки для вас, а ми заходимо, а там одне ліжко велике і все. А нас було п'ятеро. От, і ми так п'ятеро штабілями, а Ваня вже не помістився, то він так в ногах помістився. Ми, да, це про Івана Лук'янчука, про да. Фронтмена гурту «Крик душі», про зірок української естради. Я, я чому кажу, що да, якщо молодь потрапляє на концерт, ну, як правило, там, ти бачиш один бік медалі, а інший бік ми трохи тут військові таємниці буднів привідкриваємо, ми за лаштунки зазираємо не тільки гурту «Крик душі», а взагалі от, життя молоді, яка штурмує столицю, ну і живе так як може. От Вася у нас, наприклад, дуже такий хазяїн, от він так, щоб поприбирано було все, так і відповідальний. Я уявляю взагалі, яка колода ви для нього, ну, в плані спотикання. Якщо хтось дуже правильний такий, от перфекціоніст, то як, ну, таким людям тяжко з іншими, які закидають там шкарпетки і різні інші речі, куди. Де зручніше було зняти. Так. Та ви знаєте, якщо не брати цю перспективу «Крик душі» і так оцінюючи один одного, споглядаючи на один одного, то мені здається, що, напевно, я не знаю, де б ми в житті пересіклися.
яким би чином в якійсь спільній справі інші. Я собі абсолютно не уявляю. На сьогоднішній день це для нас залишається просто величезним питанням, яким чином такі кардинально різні люди з такими різними темпераментами, в деяких частинах з різними бекграундами з'єдналися разом і 8 років ідуть разом. 8 років разом. Спільна мета, напевно, якесь... 100%, 100%, і ми щиро переконані в тому, що так як нас Бог з'єднав, так він нас по сьогоднішній день веде. Оскільки з нами сьогодні музиканти, ми все-таки будемо час від часу поринати в світ музики гурту «Крик душі». Ми презентували трохи нову пісню, хлопці... Проговорились, що її взагалі ще ніде майже ніхто не чув, ну, може, крім там близьких друзів, людей, які там все це зводили, робили мастеринг і таке інше. Але ми таку інтригу витримали, ми пісню все-таки не пустили повністю в ефір, так? І ми більше на акустичну таку якусь смугу перейшли. І зараз послухаємо пісню «Відпускаю», у неї є історія. Можливо, ми зараз дізнаємося. Був один чоловік, я не знаю, мені здається, що він ще зараз іде на одному сайті, блозі, я читав його форум, він там час від часу писав різноманітні статті, і ось з'являється стаття, де він описує ситуацію, коли він приходить додому, і в його дружини стається інфаркт, і вона помирає в нього на руках, прямо падає до нього на руки, і він її ловить, і вона вмирає в нього на руках. І він описує своє переживання, він... В ракурсі вічності, в ракурсі стосунків з Богом. Чому так трапляється? В них залишається троє дітей. І він знаходить в собі сили сказати слова, що я в Божі руки тебе відпускаю. От, що він знаходить в собі сили не образитись, не возненавидіти весь світ, не возненавидіти Бога, не возненавидіти людей, які навколо інших. Він знаходить в собі сили ті, які підтримують далі. Ради того життя, ради тої місії, яка покладена на нього в цьому світі, ради тих діток, ради того служіння, яке він провадить в своєму житті. Він знайшов собі ці сили сказати ті слова, які ви почуєте в цій пісні. А зрештою, так багато людей уходять сьогодні десь в лікарнях, в реанімаціях, коли навіть не завжди є можливість, щоб поряд хтось потримав руку з рідних і близьких. Можливо, це і не найгірший варіант, дійсно, відпустити з власних обіймів. Слухаємо. Зробивши крок, вона падає, помирає в обіймах того, кого так сильно кохає. Серце її повне любові до краю, як тяжко йому, та він її відпускає. Хвилину життя пролітає, в кадрах щастя свого причину шукає, як тяжко йому, та він її відпускає. Промовляє слова, що в той час і не кожен згадає. Смиренно, мій Боже, я на тебе вповаю, в твої благі руки її відпускаю. Її
світлі гості на Світлому радіо. З нами Іван Лук'янчук, Костянтин Кавилін, гурт «Крик душі», і насолоджуємося музикою, але і, ну, хочеться й побазікати трохи з хлопцями. Про як ви дійшли до такого життя, я маю на увазі співати про Бога, можливо, навіть і про Ісуса Христа. От, я не знаю, давайте все-таки з Костянтина Кавиліна почнемо. Він відмовчується і, ага, ні-ні, тут стрілки не переводяться вже, все. Декілька слів скажу. Слово вийшло із уст царя, да? Царські укази не брались назад, ми вже прізвище озвучили. Костя, ну, я розумію, що дуже важко довгі історії робити короткими, а радіоефір, він, ну, не дає можливості якось повністю розкрити дорогу там в тисячу лє. Тому, можливо, про перші кроки. Ти сказав, що взагалі сама ідея «Крику душі» – це було от так само драйвово, але розказати про Бога. Звідки, ну, як ти дійшов взагалі до таких мрій? Взагалі, дуже хотілося бачити змінені серця і змінені життя у цієї молоді, яка була на першому тому концерті, якому я побачив. Тобі все життя цього хотілося? Чи почало хотітись в якийсь період життя? Взагалі, я віруючий став набагато раніше, ніж гурт наш утворився. Так. І спочатку ми грали таку трошки легшу музичку, от, так само для Господа. Одного разу я зрозумів, що просто музику грати мало. На одному з концертів у нас в Рівному проводився, американська група приїжджала про Господа, і я зрозумів, вони там розповідали про Господа, і я зрозумів, що є Господь, і що Він настільки великий, що настільки сильно нас полюбив, що віддав саме найдорожче, що в нього було, свого Сина Ісуса Христа. Наскільки Він любить нас. І мене дуже зашкрябло всередині. Я думаю, а що ж я для нього роблю? А що ж, Він мене настільки полюбив, настільки саме дороге за себе віддав, а я взамін нічого. І от таке прийшло, ну, каяття, можливо, і захотілося щось робити для нього. Не просто, а от саме через музику, через таку музику, як ми робили тоді і зараз робимо. Ось. І я думаю, що Ваня ще може трошки більше розповісти. Безумовно, додасть. Тобто от тоді, от під час цього концерту, да, тебе просто спіткало це. Ти знав, що є Бог, там, Ісус Христос Спаситель, але, ну, якось прийнявся, що живу сам для себе, типу, да? Що ця любов, вона якось не те, що навіть вимагає, вона нічого не вимагає, просто ти просто інакше вже більше не можеш, коли ти щось розумієш таке. Ну, добре, давайте Івану дамо мікрофон. Власне, він ним розполагає. Я вже коли прийшов в гурт, він вже трошки існував, скільки часу, я не пригадаю, вже десь місяць, мабуть. Да, місяць часу існував гурт, Костя перший склад сформував з людей, які, ну, зналися на тому, як співають, зналися на тому, як грати. Ну, насправді там не дуже зналися, ось там тільки барабанчик. Зналися більше, ніж ми. Вони зналися, що таке рок-музика. Один був патлатий такий, рокер, вокаліст. Справжній вокаліст. Другий такий грати не вмів, але дуже хотів і слухав таку важку музику. Це ось. І ми почали його таким складом. Але потім склалося, що не на те я дивився. В першу чергу важливо, потім, як я зрозумів, щоб людина була більш знала Господа і слідувала не на сцену, а слідувала більше за Господом і шукала Господа. І от відразу, місяць, можливо, декілька спроб, і ми відразу Івана, і такий склад, як склався, і от по сьогоднішній день. Так, а Іван... У Івана було величезне бажання, йому дуже хотілося зробити щось для Бога. Я рік, як прийшов до Бога, можна так сказати, почав ходити в церкву. Є якийсь свій потенціал, ну, місія, для чогось ти в цей світ приходиш. І коли людина, особливо молода людина, не те, що це амбітність якась, потрапляє до християнської спільноти, вона хоче... Ну, в ідеалі, тобто, задається питанням, що я
ну, навіть не те, що у мене найкраще там вийде, а просто що я хочу робити, що я можу робити. І тут, так би мовити, кожен має знайти себе, адже сказано, що одних поставлено і дано дари бути там пророками, когось там вчителями, а хтось не може вчити, у когось більше серце, як, ну, як у того Варнави, якого прозвали сином потіхи, який був дуже орієнтований саме на особистість навіть, а не стільки на мету. І заохочував, піднімав, є дуже багато прикладів, ми просто це читаємо. От знайти своє місце. Борки кохання, чому не самовито шаленіють одні, а інші так поводяться, немов кам'яні. Цю крихту з бетону неможливо пробити, що навіть пропадає бажання хотіти, бажання кричати, бажання співати. І щоб я не робив, вона не вийде з хати. Воу-воу-воу-оу-оу, однобока любов, вона мене добиває. Воу-воу-воу-оу-оу, однобока любов, зірку з неба шукає. Воу-воу-воу-оу-оу, однобока любов, я ж так сильно кохаю. Воу-воу-воу-оу-оу, однобока любов, що робити не знаю. Вона в моїй голові вночі і вранці, записався в тренажерний клуб і на танці подарував гарну квітку супер унікальну, а вона і не гляне, її серце з кришталю. Цю криху з бетону неможливо пробити, що навіть пропадає бажання хотіти, бажання кричати, бажання співати. І щоб я не робив, вона не вийде з хати. Воу-воу-воу-оу-оу, однобока любов, вона мене добиває. Воу-воу-воу-оу-оу, однобока любов, сірку з неба шукає. Воу-воу-воу-оу-оу, однобока любов, я ж так сильно кохаю. Воу-воу-воу-оу-оу, однобока любов, що робити не знаю. Ця філософія думок приходить, то лікуй середині наш кавалик. Тобі не сам, то сам, на серці залишив шрам. Чому так люди починають пізно розуміти, що їм чинять один одному, продовжують чинити повтав. Любов там дивився. Але справжня любов існує. Є-є-є-є, любов завжди віддає, любов свого не шукає, є. Є-є-є-є, любов завжди віддає, любов свого не шукає, є. Є-є-є-є, любов завжди віддає, любов свого не шукає, є. Є-є-є-є, любов завжди віддає, любов свого не шукає, є. І вони його перемогли кров'ю агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерті. Світлі гості на Світлому радіо. Так, в ідеалі, а все розпочинається з чогось досить часто, нам здається, прозаїчного і простого. Наприклад, з бажання зробити щось для Бога. А вже наскільки це вміло, одному Богові відомо, і він буде розсудить всіх нас. З нами Іван Лук'янчук і Костянтин Кавилін, гурт «Крик душі». Іван готовий продовжити свою історію. Власне, історія, з чого все починалось? Прихід до церкви, прихід до усвідомлення там місця Бога Ісуса Христа в моєму житті, і врешті прихід в музику, в гурт «Крик душі».
А все почалося з народження. Народився я в маленькому селі Рівненської області, Корицький район, село Крилів. Можливо, хтось слухачів чув, чи знає, чи можливо, хтось там мешкає і зараз слухає нас. Народився я там, в сім'ї вчительки і водія. І отак починалися мої кроки. Мама в нас виховувала в таких, у мене є ще братик і сестричка, в класичних мірках виховання, намагаючись, щоб ми завжди були еталонними. Ми, діти вчительки в селі, вони завжди мають бути якимись еталонними, що там хтось побачить, що десь там курив, бички збирав, колись було, получили посратися від батьків за це. Ну а як же? Вона ж вчителька, скажуть, що ж ти, вчителька що? Не навчила свого власного сина. 100%. І після того, як після 11 класу, як я вступив до університету в Рівному. Я переїхав в Рівне, це вже трошки більший обласний центр, ніж моє село було до того. Цей період життя я називаю, ніби мавпочка вирвалася з клітки, захотілося дихати на повні груди. Я одразу забув всі ті речі, про які вчила мама. Я одразу забув про всі ті настанови. Першу молитву «Отче наш» мене навчила мама, я її теж забув. Я все забув. Мені так захотілося відчути всі насолоди життя. Я пробував шукати справжній сенс. Оскільки нас мама виховувала в класичних мірках виховання, ми мало гуляли і багато читали з братом. І я багато читав про. Те, як письменники описували якусь ціль, якийсь сенс життя. Мені подобалось, коли лірики писали так, ніхто не кохав, через тисячу літ лиш приходить подібне кохання. І в певний період свого життя я намагався шукати ось цей сенс. Сенс життя. Мені здавалося, що справді можливо кохання, адже стільки прекрасних віршів, пісень про любов. Кохання врятує світ. Потім мене почалися стосунки з однією дівчинкою, після того вона мене зрадила, так вийшло. Ми просто зустрічалися не так багато часу і врешті-решт. Я біля розбитого корита. Мені тоді здається, все, мені треба жити ради друзів. У мене такий принцип життя стає. Буду жити ради друзів, дарувати посмішку їм. Я навіть в себе в статусі в ICQ написав «Життя ради інших, життя ради посмішки». І тільки я для себе так визначив, як один за одним із всіх друзів почали мене зраджувати. Один за одним, і я справді залишився один. Якби не моя сім'я, якби не моя мама, мені здається, що я, мабуть, в собі в той час щось зробив би. Той період життя я називаю так. Одна поетеса назвала один із своїх віршів. Контра спем сперо. Коли ти прокидаєшся зранку, не маючи ніякої надії, але всередині ти сподіваєшся. Сподіваєшся на те, що щось зміниться. Сподіваєшся на те, що... А все-таки життя піде по-інакшому. Сподіваєшся на те, що та порожнеча всередині в тобі, вона буде заповнена. А цього не відбувається. І так день за днем, день за днем. І я не знаю, що було б далі і що б трапилось зі мною. Якби одного разу на моєму шляху не зустрівся один хлопчина, який сказав фразу, яка кардинально змінила моє життя. Він сказав: «Іван, Бог тебе любить». Сьогодні для багатьох ця фраза якась така банальщина, а для мене вона в той час прозвучала дико. Я сказав: «Слухай, якщо Бог мене любить, він не може любити такого, як я. Я занадто грішний, я занадто чорний, Бог таких людей не любить. Якщо навіть Бог, це старенький дідусь там на небі, якщо навіть в нього є фаворити тут, на цій землі, то я точно не в їх списку, я не в числі цих фаворитів». А він продовжував говорити: «Іван, Бог тебе любить». І я питав нього далі: «Слухай, якщо Бог мене любить, то де він був тоді, коли моїй сім'ї було так погано? Де був тоді, коли мій батько пив і не міг зупинитися? Де Бог був тоді, коли в нашій сім'ї не було грошей? Де Бог був тоді, коли мені було так боляче? І я стільки проклинав і кричав туди в небо». А він продовжував говорити про те, що Бог мене любить, він був поруч завжди. І те, що я був відвернутий від нього. І ти знаєш, коли він починав говорити про Бога, він розказував ту саму історію, яку, здається, я колись чув. Я колись бачив в суперкнизі давно в дитинстві ту історію, ради якої плакав. Я стояв біля телевізора в дитинстві у 8 років мені тоді було. Я пригадую, біля телевізора побачив перший мультфільм «Суперкнига», і там про Ісуса, якого розпинали, мені так було шкода його. І я пам'ятаю, як зараз тоді. У мене була молитва проста дуже: «Боже, дай мені машину часу і АК-47, я розстріляю всіх цих римлян ради тебе». Настільки в дитинстві в мене були такі пориви до того. І ти знаєш, я починаю пригадувати ці всі історії, ці всі речі. Вони переді мною ніби кадрами обертаються в моєму житті, коли цей хлопчина розповідає мені про Бога. І він розказує про Ісуса Христа, як про того найкращого друга, з яким він щойно провів час, щойно гуляв перед тим, як прийти до мене на зустріч. І розказує про нього. Я ніколи не чув про такого Бога. Мені ніколи не говорили про того Бога, який любить людей так сильно, що віддав найдорожче. Я чув про того Бога в церквах, коли треба правильно стояти, коли треба руки тримати правильно в церкві. Бабці били по рукам, якщо ти ззаді тримав руки. І розказували, що ти маєш стояти тут, ти маєш відстояти тут, так, ти маєш тут відбути так, ти маєш поцілувати тут, ти маєш перехреститися тут. Я ніколи не чув про того Бога, який любить. І так сильно, і так безумовно, такою любов'ю безумовною. Що це всередині мені зробило цю переміну. І він запросив нас на один із вечорів, де, до речі, співав Костя, тим першим гуртом, про який він говорив. І того вечора один з молодих священик вийшов і сказав: «А хто хотів би змінити своє життя?» І я нікуди не виходив, я сидів самозаду, я прийшов на ту зустріч, сів самозаду, думаю, щоб мене тільки ніхто не чіпав.
в цьому стані контраспемсперу. І коли він говорив слова, священик, мені здалося, що він кожне слово промовляв до мене. Ніби серед тої всієї великої кількості молоді він говорив саме для мене. Я так захотів змінити своє життя. І він казав, повторюй просто молитву про себе. Ніхто не чув, ніхто не бачив. Я повторюю прості слова, Господь, спаси мене, бо я втомився сам жити в цьому світі. І після того, це сталося 4 березня 2006 року, моя друге день народження, моє справжнє день народження. Після того я жодного разу не пожалів про своє рішення. Після того почалося справді життя. Я не скажу, що життя вау, супер, класне, без проблем. Ні, але ти зовсім по-іншому реагуєш на проблеми. Ти зовсім по-іншому дивишся на всі проблеми, які трапляються в твоєму житті. Ти розумієш, що ти не один. І та порожнеча, яка була в моєму серці, один дядько свого часу гарно сказав про те, що лише Бог має ту форму, яка може втамувати ту порожнечу в наших серцях. Ніщо інше. В нашому серці порожнеча у формі Бога. І тільки Бог може туди підійти. Все решта то дурня, все решта то ефемерне, пусте і зайве. Воно створює все на все ілюзію, яка триває декілька хвилин, можливо, годин, можливо, днів, можливо, трошки більше, але врешті-решт все як пустишка розвивається, і ти залишаєшся самотній. Але коли Бог поруч, коли Бог з тобою, коли ти розумієш в кожному дні, да, ми слабкі, коли ти розумієш в кожному дні, да, ми багато чого ще не маємось вчитися, багато в чому помиляємось, але я не самотній, мій Бог зі мною, він допомагає. І по сьогоднішній день той Бог, який тоді, 4 березня 2006 року, змінив, перемінив мене. Той самий Бог сьогодні веде наш гурт, наповняє кожну пісню для того, щоб ми рухались далі і далі. Для того, щоб ми далі і далі. Мені так захотілося щось робити для Бога, і коли Костя прийшов, казав, Ваня, треба співати. А я взагалі до того не слухав таку музику. Для мене верх важкої музики – це була група «Руки вверх». І коли Костя прийшов, я кажу, я не розумію того всього, але мені так хотілося служити Богу. У мене таке сильне бажання було служити йому. І от Костя з такими людьми назбирав біля себе, і Бог почав робити гурт «Крик душі», який по сьогоднішній день сьогодні рухається. І на одному з великих концертів насталася ситуація, було так страшно, стільки людей прийшло, це один із більших концертів таких, де ми виступаємо, всі абсолютно невіруючі, і треба говорити, і треба співати. І я розумію, я не знаю, мені так страшно. І Бог мені нагадує ту ситуацію. Іван, пам'ятаєш, як ти біля телевізора стояв? Коли ти було так мало років, ти стояв, казав, слухай, Боже, дай мені зброю, принеси мене машиною часу, я захищу, я заступлюсь за тебе. Він каже, я даю сьогодні тобі зброю, ти маєш цю зброю, маєш слово моє, я даю тобі зброю, ти маєш цей мікрофон, маєш гітари, маєш можливість сказати їм, заступи сьогодні за мене перед цими людьми. Сьогодні це ми робимо в цьому світі. Це наше покликання, це та місія, яку Господь дав крику нам. Історію свого життя і історію гурту «Крик душі» ділився Іван Лук'янчук, фронтмен наразі цього гурту, і у них накльовується якесь турне. Турне з гуртом «Катлес». Для молоді це щось говорить. В двох словах, що це, де це буде? Взагалі, буде 5 міст України. Перелічіть. Миколаїв, Одеса, Хмельницький, Дніпропетровськ та Київ. Ось, це приїжджають спеціально з Америки американські гурт «Катлес». Так, нам дуже, звичайно, приємно, що ми з ними зіграємо на одній сцені, тому що це гурт нашої молодості. Ми виростали на цих піснях. І навіть не могли мріяти, що просто, можливо, десь на їхньому концерті побувати, а тут випала така можливість зіграти разом. Ось, тому всіх чекаємо. І наостанок будемо слухати пісню «Фанат». Я коли Івана слухав, подумав, людина, яка от вперше так десь може почути таке, таку тираду, вона подумає, ну ці хлопці дійсно фанатичні. От фанат, мені здається, без якоїсь долі певної міри такого фанатизму, в доброму сенсі цього слова, взагалі ти б не відчув тоді. Тобто людина, яка говорить про Ісуса, вона має його переживати. Інакше це залишиться словами, якимись теоріями. Так. Кілька слів про цю пісню. Цю пісню написав, працював на роботі з одним хлопчиною, і він на всі репліки, які він намагався спокусити, такі іскусітель, бо він постійно, ми десь їздили у відрядженні, він казав, слухай, Ваня, давай підемо там по бабах, це називається, сьогодні зраджувати там він своїй дружині, чи кому хотів, все, давай, Ваня, підемо зараз. Та мова не про квасолю, не про горох, боби. 100%. Ось. І постійно, як ви вже зрозуміли, він намагався десь збочити в чомусь, і коли я йому говорив правильні речі, треба робити, він говорив, Ваня, ти якийсь фанатик. І я прийшов додому після цього,
начитавшись проповідей Сперджена, я написав наступну пісню, вона має назву «Фанатик». Це ніби як мій відгук, цьому, моя відповідь цьому хлопцю. Єдине тільки, що я не встиг йому її заспівати, тому що його звільнили з тої роботи. Ну і це не дивно, в принципі, з такими життєвими принципами. А я подумав, що слово «фанат», воно однокорінне зі словом «фан», «to have some fun», мати радість життя. Тобто ти матимеш радість тільки, якщо ти фанат чогось. Якщо ти так, ні риба, ні м'ясо, ну ти так і протягнешся по житті без особливої радості і приємності. Навіть якщо будеш намагатися, щоб всі думали, що ти такий собі повністю радісна людина. З нами був гурт «Крик душі» в половині свого составу Іван Лук'янчук і Костянтин Каврін. Хлопці, вам Божих благословінь і вдалого туру, та й взагалі всього Божого в житті. Дякуємо навзаєм. Послухайте світло.